Пані Тетяна живе неподалік порту. Розповідає, раніше на 10-му маршруті тролейбусів було більше, а тому й пасажирів чимало. Жінка також користувалася цим транспортом, коли їздила на вокзал. А нещодавно, запевняє, на рейс виїжджала лише одна машина. Ми на Київський вечором їздили. Ну, це коли він нормально, ну як, нормально ходив. У нього днем небольшой перерив був. А зараз що? Зараз, звісно, він буде пустий. А от пані Ірина всім задоволена. Буває, що в часи пік, я пенсіонер, от, в часи пік трудновато, але я стараюся, коли часи пік пройдуть, тоді їхати. Нормально, я вважаю, можна уїхати без всяких проблем. Через недостатню кількість пасажирів у профільному департаменті вирішили призупинити рух 10-го тролейбуса. Тепер пропонують їздити комунальним транспортом з пересадками або ж користуватися послугами приватного перевізника. У трамвайно-тролейбусному управлінні наголошують, через карантин вже відчувають брак грошей. Тому, окрім 10-го тролейбуса, призупинили роботу ще 4-го маршрута та змінили графік у 1-го. Ті гроші, які ми запланували заробити самі, ми не виконуємо. Відповідно, зараз стоїть велика робота по оптимізації економічних показателів, фінансових показателів, для того, щоб максимально войти в бюджетні цифри, в розрахові цифри. Впереді у нас ще наступний рік. Тому в департаменті й далі стежитимуть за пасажиропотоком. Можливо, скасують ще декілька маршрутів. Ті тролейбуси, які зняли з рейсів, спрямують на інші маршрути. Наприклад, машину з 10-го перевели на 13-й. Валентина Чурікова, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».